А Верховна Рада в очікуванні кадрових голосувань. На позачерговому засіданні о 16-й годині депутати вирішуватимуть, чи звільняти трьох міністрів – охорони здоров'я Максима Степанова, економіки Ігоря Петрашка та транспорту Владислава Криклія. У парламенті перебуває кореспондент «П'ятого» Петро Троць, і він збирав думки депутатів щодо можливої відставки міністрів і готовий нині з ними поділитися. Петре, які аргументи звучали проти посадовців? Жені, ну, мабуть, найбільшою такою інтригою сьогоднішнього дня є те, чи проголосують депутати за відставку міністра Степанова. Оскільки по міністрах Криклію та Петрашку питань немає, як вчора на своєму після свого зібрання казали депутати фракції «Слуга народу», і сьогодні вони кажуть, що оскільки ці міністри написали самі заяви на звільнення, тобто по них питань яких немає. А от по міністру Степану досі є сумніви. От вчора Давид Арахамія казав, що десь 200 буде голосів за його відставку від фракції, 250-270 десь приблизно загалом буде по Верховній Раді. Сьогодні ж говорили з Данилом Гетманцем, наприклад, він каже, що до кінця ще не впевнений, чи якась інша людина на посаді Степанова впоралась би. В свою чергу опозиційні партії кажуть, що їм хочеться побачити не просто зміну міністра, а зміну міністра, щоб на ці місця прийшли люди, які влаштовують усю Верховну Раду і ще й хочуть почути звіти про роботу інших міністрів. І послухаємо їхні слова. Зміни уряду потрібні, але зміни уряду не точкові, а потрібна цілеспрямована зміна влади, тому що від зміни прізвищ нічого не зміниться. Всі урядовці і їхні прізвища далі визначаються на офісі президента, в офісно-президентській республіці. Тому міняти треба сутність влади, а не прізвищ. Нам треба вже подумати про те, щоб змінювати всю парадігму уряду. І в першу чергу я закликаю, вчора у нас була дискусія з головою партії «Слуга народу» і з головою парламенту на одному з ефірі. Закликаю все ж таки нарешті провести звіт. У нас Кабмін працював рік, але треба хоча б почути, а що ж вони такого класного зробили, що мають такий високий і, ну, скажімо, почесний мандат далі представляти українське суспільство як перший орган виконавчого. Ще однією інтригою цих кадрових змін є, чи проголосують у парламенті за потенційних змінників цих міністрів. На зміну міністру Степанову пророкують Віктора Ляшка, головного санітарного лікаря. Ігоря Петрашка має замінити Олексій Любченко, а Владислава Криклія має замінити голова «Укравтодору» Кубраков. То принаймні, якщо от по питаннях по Любченку і по Кубракову питання так само депутати в основному не озвучують, то Віктора Ляшка називають людиною з команди Степанова і кажуть, що чому тепер має залишатися людина, яка так само причетна до провалу вакцинації. В свою чергу, сьогодні ж не голосуватимуть за призначення нових міністрів. Коли це може бути, давайте послухаємо від самого спікера Верховної Ради. Щодо відставки міністрів, вона буде розглядатися сьогодні. Якщо максимально швидко це буде відбуватися, то нові призначення у разі, якщо міністри будуть відправлені у відставку, відбудеться в четвер. Ну, я точно є прибічником того, щоб не було виконуючих обов'язків. Ви бачили мою позицію в цьому плані. І парламент в розумінні людей несе відповідальність за міністрів. Якщо ми хочемо дійсно нести відповідальність, то ми повинні їх призначати. Ну і основна програма сьогоднішнього парламентського дня розпочнеться з 16-ї години, коли стартує позачергове засідання. І в наступних вечірніх випусках будемо повідомляти про найсвіжіші кадрові зміни в міністерстві, в кабінеті міністрів. Женю, тобі слово. Петре, дякую тобі. Петро Троць розповідав нам, що говорять парламентарі про можливу відставку міністрів.